Вони струнки, гнучкі і працелюбні. Такі якості мають дівчата, які обрали художню гімнастику. Перш ніж поповнити ряди грацій, кожна з них складала спортивний іспит. Зокрема, на схильність до розтяжки м'язів. Ті, які його пройшли, тренуються по 1,5 години тричі на тиждень. І все, кажуть, задля результату. На нього чекати довго не довелося. Цього року хмельницькі гімнастки вже побували на 9 змаганнях, звідки привезли 86 медалей різного катунку. Підготовкою дуже задоволена, тому що я бачу ріст дітей, бачу їхнє прагнення до перемоги. Вдома для хмельницьких грацій влаштували змагання загальної фізичної підготовки. Для 8-річної Ані Петлиці вони стали особливими. Цього дня дівчина була іменинницею. Та попри це, каже, жодних поблажок їй не робили. У мене третє місце – це призове місце, я рада. Ну, і найбільше мені сподобалось там, де ми рівноваги робили, місточки. Мені все сподобалося. І я старалася на цих змаганнях, і думаю, що це видно. Разом з загальною фізичною підготовкою спортсменок окремо оцінювали гнучкість, стрибучість і силу. У кожній категорії обирали переможниць. Я відчула, я як перебувала разом з ними на килимі, змагалася, тому що відчула цей дух змагальний, тому що ми не ділили на категорії вікові, а об'єднали всіх дітей нашого відділення художньої гімнастики, і змагалися діти від 2004-го і молодші. А наприкінці тижня на хмельницькій грації чекають ще й кваліфікаційні змагання з художньої гімнастики. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.